Найда, доброго ранку. Так, що, поїла яєчко, сосиску, так? Ага, і не маєш з ким бавитися, так? Маєш черешеньку, маєш собачку, мишку, мавпочку, корок. Ага, м'ячик хоч грати. Ну, давай. М'ячик твій. Так, м'ячик. М'ячик грає. Так, футболістка, так? Да? Найдочка футболістка. Так. Так. Пінь. Доганяй. Доганяй, доганяй, м'ячик. Ух ти! Які стрибки. Так. А що там під батареєю, так? Ну, туди не треба затягувати. Вона любить папером бавитися, він шурхотить. Так, що таке? Ото її хатинка. Тут буде спати. Дуже рветься на вулицю, але там дворові собаки, кішки, паразити. Хоче напати на мою ножку. Ай!